Witam, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pomyślałam porozmawiać o czasie, o życiu, o życiowej energii, o energii, która by nam dodawała więcej siły, mocy для яснення на тим світі. І так час, як на мій погляд, я мовлю, я знов виражам свій погляд, часу нема. Ну, то може досвідчимо ще в інших вимірах, але, як по мені, час, я вже досвідчила в тим життю, можна або приспішити, або затримати. Вже не один раз так робила. Впадала в транс і могла здовжити, наприклад, на якесь споткання чи почонок, або одвротнє, пробувала перестати мислити, пробувала керувати своїм розумом, не мені вінці, і час, шибка, шедл, і, наприклад, якесь таке не дуже приємне здарження, швидко міняла. Як я вже цілий час на своїх фільміках мові, що існує той оцеан всіх можливостей, оцеан інформації, енергії. І хочу повідати, що ми повинні передовшиськи мислити о тим, як мені мислити. Як мені мислити, а вінці отримувати інформацію з того срюдла, которая будет нам помогать в этом жизни. И если мы зауфами, начнем венцы уфать, и венцы входят в глем себе, медитовать, вытишиться, и научимся отшимывать информацию с того средства, ну, только взбогатимся, только та информация венцы додаст в нашем жизни комфорту, здоровья, і задоволення. І так існує цей оцеан, який він всюди, але нестети не кожен може нав'язати контакт з ним. І щоб нав'язати контакт, треба час від часу впадати в такий транс, молитву, медитацію. Навіть ні о чим не мислити. Маєш якісь проблеми, усядь вигодній, замкни очі, а може не замкни вже, і ні о чим не мислі. І всі мислі, які будуть приходять, ліп їх джуцей. І в якийсь момент прийде та правдива інформація, то розв'язання проблему, яка поможе тобі в тим життю. І так, час можна приспішити або затримати. Ні мені вінці. Як я мовлю, можливо, в наступному житті я, наприклад, досвідчим, що час в огулі не існує, я то чую, потрачу затримати або приспішити, але щоб в огулі удовольнити, я ще наразі, ну, не мам такої здольності, якщо можна повідати. Але все одно є. Коли маємо проблем якісь, направда, нема по це донервувати, нема мартвіця, просто зауфати всесвяту та енергії, яка поможе тебе розв'язати цей проблем. Просто в цей момент, хто віжонці, може молитися, хто не віже, просто мільчить в тиші, в спокою, послухати і злапати, можна повідати так, злапати ту інформацію, яку присила тебе цей оцеан. І так, учтеся слухати себе, учтеся слухати всесвіт, учтеся слухати тихо. А зараз хотіла би показати останні дві мої праці. Написана ікона на плутні, 60 на 40, прошу побачити, матка Буска з дитинком. Ну, працюю, цілий час працюю над вашою Матки Боске. Прошу побачити те очі. Ну і
Дітьонка Ісус Христос теж чудовний. Але є ще треба мені вінці працювати, вінці зрозуміти облік дітська, як то ліцо дітська. Матка Боска з дітьонком. Як ви ж повідомили, пішу олійними фарбами на плутні 60 на 40. Бенді Кірмаш, шіхніце у нас, і я написала зимовий образ «Зима в бурах», образ олійними фарбами, на плутні 40 на 50, образ вишит, правда, на мені теж не видать такі кольори. У мене вінці не без кавего, тоді на тут кашарась. Ну, ні, все одно. Образ видать настройовий. Цікавий. Зима в горах. І так, всього доброго життя вам. Життю вінці слухати себе, тишу, всесвят, Бога. Венций мне мыслить, а венций просто слухать. Слухать и в ТД, можливо, неможливо, напевно, в наше життя вшиде. Венций этой гармонии, венций файной энергии, которая дадаст нам здоровье, дадаст радости в жизни и доброго быту. Всего доброго. До видения.